Нові парти ще їдуть, підручники теж у дорозі, ремонти тривають. Проте навчальний рік у Маріуполі стартує вже за декілька днів. Чому місто вчасно не отримало шкільне обладнання, дізнавалася Олена Гнізділова. Тендерні процедури провели вчасно, встановили терміни поставки, але очікуваного результату не отримали, кажуть маріупольські замовники. Вот те объемы, которые не будут допоставлены, у нас предусмотрены штрафные санкции, и поставщики за это понесут ответственность, та, которая будет финально определена. Мы выставляем эту претензию. Претензия у нас там порядка 20% штрафных санкций от суммы недопоставленного. До 8 вересня парти з'являться у 80 класах. Ще стільки ж класів отримують нові меблі до кінця місяця. Не виконують обіцянок і підрядники, які займаються ремонтами. Наприклад, у 67-й школі досі не готові кімнати гігієни. Батьки стурбовані. Вони вже зателефонували підрядникам і отримали таку відповідь. Старший блок мы должны, по идее, успеть к началу учебного года. Младший блок мы не успеваем. Будем его заканчивать уже в течение 2-3 недель. Ремонтувати 11 кімнат гігієни тут почали ще в червні. Проте нещодавно одного підрядника змінив інший. Не справляются с поставленными задачами в силу каких-то своих, может быть, человеческого фактора. Із запізненням надійдуть у Маріуполь і підручники. У Міністерстві освіти просять почекати ще 2-3 тижні. Крім того, на школярів і батьків очікують нові правила сплати за харчування. Сделать ее все-таки 50/50 и увеличить немножечко цену и качество нашего питания для детей. Але зараз реформ не буде. Плата за харчування зміниться тільки на початку нового року. Олена Гнізділова, Кирило Піхно. Інформаційна програма «Дзеркало».